На Хущині презентували нову послугу. Відтепер у Центрі надання адмінпослуг можна оформити паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Іншими словами, закордонний паспорт та паспорт громадянина України у вигляді ID-картки. Відповідно обладнаний кабінет та процедуру оформлення заявок, анкет та паспорти мали змогу побачити всі присутні на презентації. 2017 рік ми загорілися цим проєктом. Ми кінцево переслідували дві мети. Перша – це наближення відповідної послуги до населення нашої Хущини. І друга – це поповнення районного бюджету. На той час, за 2016 рік, Державна міграційна служба у Хуському районі надала більше 10 тисяч відповідних послуг по виготовленню закордонних паспортів і ID-карток громадян України. І це, в свою чергу, поповнило міську казну на більше ніж 3 мільйони гривень. Шлях до реалізації проєкту був довгим і непростим. Стартували із розробки відповідної програми та виділення коштів на неї, однак колишнє керівництво ради втілення проєкту не підтримало. Після обрання нового голови районної ради та його заступники, а завдяки їх спільної з більшістю депутатів співпраці, ЦНАП таки запрацював. Фінансування до програми було передбачене ще на початку року, після чого розпочалася робота над впровадженням проєкту в життя. Об'єктив. Фотографуємо. Дивіться на екран, чи подібно. Десь така у нас думка майнула і з Юрієм Олексійовичем, і з заступниками моїми, що от допоки не реалізуємо проєкт, не виготовляємо собі біометричні паспорта, не дивлячись на те, що Україна в травні 2017 року отримала безвізовий режим. Тож фініта ля комедія, маємо можливість, виготовляю от тільки перед вами буквально біометричний паспорт. Будь ласка, урочисто підписуйте. Приклад голови райдержадміністрації підтримав і голова районної ради. На протязі майже трошки більше року ми чекали цього моменту, цього часу. Тому враження хороше, враження приємне, враження, яке спонукає дякувати всім за те, що підготували от у сьогоднішньому варіанті і дають можливість отримати якісну послугу. Сам радий за себе. На сьогоднішній день ми зареєстрували 35 заяв, анкет, які подані до міграційної служби. Намагаємося працювати в пришвидшеному темпі, оперативно приймати громадян як найбільшу кількість. Тому що всі кошти, як сказав голова районної державної адміністрації, голова районної ради, всі кошти будуть зараховані, від сплати цього адмінзбору будуть зараховані до районного бюджету. Загалом наш центр надає 72 адміністративні послуги. Вони стали першими на Закарпатті, хто запровадив такий проект у ЦНАПі при адміністрації, першими в Україні, які отримують від цього фінансовий зиск, додаткові надходження саме до районного бюджету. Насправді цей проект має дійсно важливе значення і в фінансовій площині. І тут, скажімо так, хотів би висловити вдячність за таку консолідовану роботу окремим депутатам. Це Мирославу Золотоновичу Білецькому, секретарю бюджетної комісії Закарпатської обласної ради, який консолідував у цьому напрямку роботу народних депутатів України від Закарпаття. Це і Василь Васильович Піцьовка, і Валерій Валерійович Лунченко, і Роберт Іванович Горват, які включилися в роботу. Нагадаємо, до вересня кошти за адмінпослуги, які надавали в ЦНАПі при Хуській райдержадміністрації, надходили до міського бюджету.